В історичному екшені «Крути» 1918-й реконструктор Віталій Головенько виконав роль командира одного з загонів вільного козацтва. Розповідає, над постановкою сцен фільму працювало близько півсотні чоловіків зі знімальної групи та 400 акторів. Задіяли чимало військової техніки, пригнали цілий табун коней. В даному фільмі використовується дуже багато коней, і вони там будуть на протязі всього фільму. Власне, того часу коні – це була основна тягова сила, як і транспорт, так і вантажі. От багато коней і дуже професіональні каскадери на тих конях, і вони будуть виконувати багато трюків на тих конях. Власне, там навіть кавалерійська атака сама по собі, вона там заворожує. От вони зранку сідали на тих коней і вечором з них злазили. То мені було дуже важко тако на них іноді дивитися. Все, що глядач побачить на екрані, максимально відповідає дійсності, каже ще один актор Владислав Сологор. Свій однострій, в якому знімався, привіз з Вінниці. Кожну окрему деталь гардеробу він ретельно підбирав. Щось знаходив на барахолках, дещо шив. Одяг, зброя, побут – все було справжнім. Навіть знімальні дні режисери підбирали під погоду. В фільмі задіювалося майже все. Це у нас ідуть і шапки з шликами такі. Гайдамацький, картуз ряжний, тобто це російської імператорської армії, але потім хлопці вже брали для того, щоб ідентифікувати себе як війська Центральної Ради українські, то підкладали ось так стрічечку, щоб було точно видно, що це у нас не російський. Це папаха зі шликом. Знімальний процес уже завершився. Актори повернулися до своїх домівок. Від прем'єри історичного екшена вінницькі актори чекають більше критики, аніж похвали. Кажуть, фільм заставить згадати події 1918-го. І це буде приводом для вивчення більш поглибленої історії, що це не буде лише поверхнева така інформація, що ой, десь там студенти під якимись крутами там від когось там загинули, і ніхто не пам'ятає, чого вони туди пішли, навіщо вони тут були. В першу чергу для того, щоб людина вийшла і замислилась, а чому отак от? От мені здається, що воно має бути не так. Відкрила книжку, а вони в фільмі зробили неправильно, тому що от воно там. Але людина відкрила книжку, вона почитала, знайшла якесь джерела, вона щось знайшла додатково, щось цікаво. Тобто має бути зацікавленість в вивченні історії. Актори кажуть, у фільмі «Крути» 1918-й захист буде все. І бійки, і кохання, і зрада, і дружба. Прем'єра стрічки запланована на жовтень цього року. Юлія Вознюк, Андрій Кравченко, телевізійні новини Вінниччини.